Мої вітання усім, хто зараз з нами. На Тернопільщині з літаків розкидали вакцини проти сказу диких тварин. У чому небезпека цього захворювання, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною начальник відділу організації протиепізоотичної роботи головного управління Держпродспоживслужби області Володимир Марків. Вітаю вас. Добрий вечір. Приманки розміром із сірникову коробку розкидали на території лісів і полів. Села і водойми оминали, повідомив начальник управління безпечності харчових продуктів Держпродспоживслужби в області Олександр Дністрян. Дивимося коментар, потім повернемося. Літаки Ан-2, які базуються на аеродромі міста Хмельницький, буде оброблено площа 9,5 тисяч квадратних кілометрів із застосуванням більше 230 тисяч доз вакцини. Відповідно до методичних настанов і зв'язку з тим, що в нас чисельність червоної лисиці, яка є основним збудником сказу в дикій природі, набагато перевищує її норму, нас буде застосовуватись понаднормова кількість вакцини. Якщо, наприклад, по методичних рекомендаціях це 20 доз на квадратний кілометр, нас буде застосовуватись від 28 до 35 доз. Велике маємо прохання, якщо хтось побачить, що літак скидає якісь приманки. Як побачить приманку, не зачіпати, не заносити їх в населені пункти. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії бачите на своїх екранах, тож є можливість телефонувати і ставити запитання. А говоримо ми про захворювання сказ. Насамперед хочу запитати, де на Тернопільщині зосереджувалася увага щодо вакцинації диких тварин? Ну, перш за все, я почну з того, що не є таємницею, те, що в області, як і в цілому в Україні, існує проблема сказу. Це давня проблема, яку не так просто рішити, хоча всі заходи робить ветеринарна служба для того, щоб якось покращити ту ситуацію. Значить, через те є і проведена в державі, ще почалася восени минулого року, така широкомасштабна кампанія вакцинації диких м'ясоїдних тварин, це в основному лисиць, від сказу. Таким шляхом розв'язали проблему сказу провідні європейські країни ЄГС. Якщо взяти, для прикладу, сусідня з нами Польща, за рік реєструються подонокі випадки сказу. А в Україні, на жаль, сотні, навіть тисячі. Якщо взяти, для прикладу, нашу область, за минулий рік було 44 випадки захворювання серед 5 видів різних тварин. В нинішньому році за 9 місяців це все зменшилося, проте все одно проблема існує. І тут через те, значить, була проведена така кампанія, як вакцинація диких м'ясоїдних тварин. На жаль, не працює, не функціонує Тернопільський аеропорт, як було це минулого року, рік назад. От, і тут на допомогу прийшли наші сусіди, колеги з Хмельниччини. І літаки базувалися на Хмельницькому аеропорту і злітали звідси з аеродрому, значить, і розкидали приманки по території нашої області. Ця кампанія тривала від 17 по 22 вересня. От, і далі вони перебралися на Вінницю. Значить, вже половина території України цілої оброблена, і далі просування тої роботи піде на схід. Значить, що собою являє вакцина? Це є приманка така, принада. Невеликий розмір, як ви вже сказали, сірникову коробку. Це м'ясо, рибна суміш. І всередині там є капсула з вакциною, пластикова капсула. І коли лисиця чи вовк, наприклад, будь-яка інша тварина поїдає ту приманку, розкусує ту капсулу, собі скарифікує ротову порожнину чи язик. І якщо одна крапля попаде в ту ранку, що там утворюється, це вже є гарантія того, що тварина отримає імунітет і вже на сказ не захворіє. Значить, через місяць після того, як буде, значить, це вже завершено 22 числа, десь після 22 жовтня вже буде проводитися контроль за якістю проведення тої вакцинації. Це проводиться методом відстрілу, проводиться відстріл лисиць, тут же відбирається кров, відбір крові, а точніше сироватки крові, і проводиться відчленування частини фрагменту щелепи і направляється в Київ науково-дослідний інститут з ветеринарно-санітарної експертизи і діагностики. І там буде тоді, ми будемо мати остаточний результат, будемо знати, чи перш за все ті лисиці контактували з вакциною. От так звана тетрациклінова проба, тому що в приманці ті є тетрациклін. І будемо знати, чи є імунітет.
Отак, що і до того я скажу, що цю кампанію треба проводити не один рік, треба кілька років провести, двічі на рік, весною і восени, щоб був якийсь результат, щоб було досягнуто успіху, так як я сказав, як вже робили провідні країни. Чи є абсолютно безпечним такий метод? Такий метод є безпечним, тому що є спеціальна вакцина, це вона не є жива, вона є ослаблена. От, але краще все-таки, я сказав колегам, начальник управління, якщо хтось побачить навіть, скажемо, не треба краще торкатися, не зачіпати, це не потрібно, лисиця чи інша будь-яка дика тварина, вовк, скажімо, знайде собі, вона спожиє і буде мати імунітет. Як щодо ефективності, чи можна вже попередні висновки зробити, враховуючи минулорічну вакцинацію? Значить, попередні висновки, я не сказав би, що це абсолютні, скажімо, висновки. Наведу тільки такі два приклади. Якщо у нас минулого року за 9 місяців, за рік було 44 випадки, а за 9 місяців 28 випадків, то за 9 місяців поточного року у нас є 14 випадків сказу. Значить, якщо по лисицях брати, було 12 випадків сказу лисиць, цього року тільки 2. Я не кажу, що це абсолютно з вакцини, є, очевидно, є інші присутні фактори, проте, якийсь, скажімо так, певний оптимізм, така цей захід вселяє. А щоб остаточно вже говорити, треба, щоб кілька років ця робота проводилася, і тоді, я думаю, що буде результат. Також дуже відзначу, що вона вже проводиться не перший рік в Україні, ще років 5-7 назад. Це починалося від Автономної Республіки Крим, Дніпропетровська область, Київська область. Але тоді поширення йшло вакцини ручним способом, застосовуючи різні види транспорту наземного, і підводи, і автомобілі. Але спеціалісти, зарубіжні спеціалісти, які тим займаються, особливо я був раз мав нагоду бути у Львові на семінарі міжнародному, представники Франції, Великої Британії наголошували, що якщо у вас немає можливості застосовувати авіацію, і якщо хоч би два рази в рік протягом кількох років ту роботу провести, то краще не займатися, тому що не буде ніякого результату. Чи вважаєте ви, що наразі сказ загрожує загалом жителям Тернопільщини? Сказ, від сказу завжди є загроза, тому що сказ є зоантропоносним захворюванням, де йде зараження від тварин, а враховуючи ту ситуацію, що щільність лисиці при нормі 0,5-1,1 на 10 квадратних кілометрів, та щільність перевищує норму кілька разів, в 2-3 рази навіть. А вона є головним переносчиком сказу. Це один момент, скажімо так, польовий сказ. І другий дуже важливий момент – це є проблема безпритульних тварин, яка не розв'язана ні в Тернополі, ні в ніякому населеному пункті. А це є головні так само безпритульна тварина, бродяча тварина – це є потенційно сказ. Так що тут треба уникати всяким чином контакту з цим такими тваринами. Ви вже зазначили про загалом кількість випадків захворювання на сказ минулого року і цього року. Загалом, які тенденції у нашому регіоні? Чи викликають вони занепокоєння? Значить, занепокоєння не завжди, навіть не дивлячись на те, що кількість випадків сказу зменшилася, проте сказ не ліквідований. І для нього є така характерна, скажімо так, властивість, як циклічність. Якщо, наприклад, у 2012 році в нас було 122 випадки сказу, це найбільше. За той час, що я працюю в службі, більше не було, то буквально на другий рік кількість зменшилося в два рази, хоча тоді вакцинації не було тотальної, пероральної. А наступний рік знову пішов вверх. Так що тут є такі моменти, які не завжди ми можемо також передбачувати. Проте служба завжди на контролі. Ми маємо, у нас є достатня кількість вакцини для вакцинації домашніх тварин, м'ясоїдних собак і котів. А тут у дикій фауні, я думаю, що нам буде, скажімо так, поможе той засіб, той метод вакцинації та кампанія. І думаю, що з часу все покращиться. Вакцинацію проти сказу проводять в усіх регіонах України, повідомляє Держпродспоживслужба. Започаткували її торік. На Чернігівщині розкидали близько 600 тисяч доз вакцини. Як це відбувалося, давайте переглянемо у відеоматеріалі наших колег. Аеродром в селищі Прогрес. На обід, до заправку та поповнення вакцин злітаються два літаки Ан-2. Третій запізнюється. «638 тисяч доз вакцин планують розкидати у полях та лісах Чернігівщини, аби попередити сказ у диких тварин. Оператор одного з бортів Микола Богат показує, як вакцину апарат розподіляє в повітрі. Ця межа називається «Автовак». Вона розкидає вакцину на певну відстань одна від одної, і при цьому записує координати кожної викиданої вакцини і передає на центральний сервер. Та
Така вакцина складається з двох частин та вкрита парафіном, каже начальник управління Держпродспоживслужби в області Юрій Павлішин. Всередині знаходиться капсулка із безпосередньо вакциною і зверху вона в такій... таку речовину, що видає запах, який приваблює, і ці дикі тварини відчувають цей запах і з задоволенням її поїдають. Це проводиться профілактичний захід з метою зменшення кількості виникнення захворювання такого, як СКАС. Така компанія і такий спосіб, воно надзвичайно ефективно. Ми бачимо результати попередньої заходу, які проводили в кінці минулого року. У нас в цьому році зареєстровано було тільки 11 неблагополучних пунктів по сказу, так як за аналогічний період минулого року було більше 80. Ця вакцина в основному призначена для лисиць, єнотовидних собак, вовків та інших диких м'ясоїдних тварин. Начальник Козелецького районного управління Держпродспоживслужби Петро Приходьон каже, якщо дозволить погода, за 10 днів всю вакцину розкидають. Один бот, він виїхав, вилетів в район Славутича, там Чернігівський і Криківський район. Було розкидано 15 630 доз. Сьогодні працюють три самоліти. Один Новгородсіверськ, Семеновка, один Варва, більше 40 тисяч доз вже розкидані в цих районах. Отже, ми побачили, як проходить вакцинація на Чернігівщині. Хочу вас запитати, чи може холодна чи дощова погода нівелювати дію вакцини? Так, звичайно. На дію вакцина нівелювати не може, але проведення тої кампанії може, звичайно. Тому що, наприклад, якщо починали вакцинувати 17-го числа, наприклад, перший день вони вилетіли літаки, на другий день через погану погоду не вилітали. Може бути таке, що вони планують по два виліти, а відбувається тільки один виліт. А на саму вакцину вона не впливає. Тому що капсула, вакцина знаходиться в капсулі, і розмокнути та прината також не може так скоро. Так що до того часу лисиці, як правило, споживають, і результат, як правило, позитивний. На Тернопільщині загалом вакцинація однаково в усіх районах проходила, чи десь зосереджувалася робота? Значить, там є певна карта, льотчики мають певну карту, де можна їхати, тому що є певні території, де заборонені польоти з різних причин. Є, наприклад, містами, над водоймами, є військові об'єкти, є режимні об'єкти. Там, значить, польоти заборонені. Якщо взяти площа області нашої, складає майже 13 тисяч квадратних кілометрів, то обробку тут проводили лише на 9,5 тисяч квадратних кілометрів. Тобто така ситуація. Що загалом повинні люди знати, жителі краю, про цю вакцину, коли вони зустрічають її? Тільки те, що її не можна торкатися? Більше нічого. Знають, що то, скажімо так, лисиця знайде, то і почіпати не потрібно. Навіщо воно, скажімо так? Що ще безпосередньо проводитиметься у рамках цієї вакцинації? Який наступний крок? Наступний крок, я сказав, через місяць буде контроль за її якостю проведення. Це буде відстріл лисиць, відбір крові і відбір фрагменту нижньої щелепи для лабораторного дослідження. На пощелепі тетрациклінова проба, тому що в приманці, як я сказав, є тетрациклін. І, значить, якщо є в зубах тетрациклін буде, значить тварина контактувала. Ну, а по крові буде, наскільки є напруга імунітету. За місяць вже імунітет виробляється, ми будемо знати, наскільки ефективна та робота. А якщо би хоча б процентів 70-80 буде, і лисиці будуть імунні, то можна буде стверджувати, що в подальшому сказ різко піде вниз. Загалом сказ, у чому основна його небезпека? Небезпека в тому, що це є смертельно небезпечна хвороба. В неї хворіють всі теплокровні і тварини, тобто, в числі, на жаль, людина. У нас за останні 8 років в області було два випадки летальних, два смертельні випадки, значить, навіть серед людей. Один в Бучинському районі, один в Лановецькому районі. Так що тут і лікування немає. Але зато вакцинопрофілактика чи парентеральним способом, тому що проводить служба ветеринарної медицини домашніх тварин, собак і котів, чи тушою зараз в даний час завершена в області, дає хороший результат. Мені підказують, до нас телефонує телеглядач. Доброго вечора. Можете поставити запитання. Так, доброго вечора. Я хотів би запитати, а от ці вакцини розкидають там по лісах, по територіях, ну а собаки в селах гуляють. Ну ми от в місті гуляємо з собаками постійно. Ну тобто, чи можемо ми бути впевнені в якійсь мірі, що собака то не знайде і не з'їсть, грубо кажучи, замість тої лисиці?
Так. Дуже ймовірно, що і безпритульна собака, і та, що в лісі гуляє, мисливська, якщо знайде, буде той же самий результат, що і з лисицями. Так що тут нічого небезпечного немає. Тобто, окрім позитивного ефекту, це небезпеки як такої не становить. Це вона провірена, перевірена. Факт, перш ніж пускати таку, значить, роботу, вона багато разів перевірена, що вона не складає небезпеки. У Харкові розпочалася планова вакцинація домашніх собак і кішок. Подробиці у сюжеті наших харківських колег. Дільниця жилкомсервісу номер 28. Тут проводять вакцинацію домашніх тварин від сказу. Зранку зробити щеплення прийшла одна людина. Місцева жителька привела свою собаку на прізвисько Дана. Каже, вакцинує її щороку. Все. Щеплення робить ветеринар Ігор Журкану. Розповідає, доза на тварину стандартна – 1 мл рідини. Після щеплення виписує квитанцію, яка посвідчує, коли тварина була вакцинована. Клічка. Дана. Порода. Вестхайвент. Наступного разу робити щеплення Дані потрібно за рік. Програма з вакцинації від сказу державна. Щеплення роблять безкоштовно, каже Ігор Журкану. Вакцина до українського производства і це наша вакцина українського виробництва, і там іде оплата лише за квитанцію за усе оформлення. Необхідно проводити вакцинацію животних єжегодно. Необхідно проводити вакцинацію тварин щорічно, один раз на рік. Цього буде достатньо для профілактики цього небезпечного захворювання. Заразитися сказом домашні тварини можуть від диких лисиць, їжаків та кажанів. Ветеринар розповідає, чим небезпечна ця хвороба. Бешенство – це таке захворювання, яке, к сожалению, не лечиться. Його необхідно тільки сказ – це таке захворювання, яке, на жаль, не лікується. Його необхідно лише профілактувати. Сказ небезпечний як для тварин, так і для людей. Переноситься він через укус слиною. У першу чергу у тварини дивна поведінка, відмова від їжі, від води, страх світла та води. Води, піші, світобоязнь, водобоязнь. Олена – власниця двох такс – Тіни та Леді. Розповідає, вакцинує своїх собак щороку. Та робить це у приватній ветеринарній клініці. Мені мій ветеринар розповів, що взагалі саме щеплення, воно важке і воно не зовсім корисне для тварин. Це якщо на полювання, на дачу, до лісу, це так, бо там, звичайно, дикі тварини. Вакцинація розпочалась 23 вересня і триватиме до 11 жовтня. Де та у який час роблять щеплення, можна дізнатися з ось таких оголошень. Їх розмістили на під'їздах житлових будинків. Також ця інформація є на сайті Харківської мерії. Отже, бачимо, що на Харківщині проводять планову вакцинацію домашніх тварин. Чи такий процес також проводять у нашому регіоні? Так, звичайно, це і загальнодержавна програма від вакцинації домашніх м'ясовідних тварин. Якщо в нашій області ми щороку вакцинуємо майже 130 тисяч собак, і останні два роки наш план закладено 40 тисяч котів. Я думаю, що та кількість особливо по котах буде збільшуватися. У нас є спеціальний, значить, план протиепідемічних заходів на кожен рік, який затверджується, значить, нашим главком з Києва, в Києві. І забезпечення вакцину йде безоплатно. Та вакцина, що показувала Рабістар, вона, ми рекомендуємо робити широко, відповідно до настанови. Імунітет, значить, провакцинованої тварини може тривати навіть до 2 років. Проте рекомендують науковці, що для того, щоб робити раз-два роки, треба проводити дослідження на напруженість імунітету. А це досить дороге задоволення, більше 2000 дослідження. Через те ми є достатньо вакцини, рекомендуємо щороку проводити ту роботу. Планова робота, зокрема, як це виглядає? Тобто жителі краю зобов'язані провакцинувати звичайно, свої домашніх тварин? Звичайно, за вакцинацію своїх, скажімо так, улюбленців, своїх собак чи котів відповідає власник. Вони повинні розуміти, от, що хвороба не лікована і краще її профілактувати, ніж лікувати. Значить, всі лікувальні установи, які є в районах і в місті Тернополі, вони забезпечені вакциною. Крім того, приватні клініки в Тернополі мають ще іншу вакцину, навіть поліовалентну, вони проводять вакцинації. Ну і наша міська лікарня так само проводить ту роботу за рахунок, значить, вакцини, ту, яка надходить безкоштовно. От. І так що ця робота проводиться регулярно. От від, значить, і звітують, ми звітуємо перед Києвом про її виконання.
Як, зокрема, потрібно це робити? Тобто, якщо у конкретному населеному пункті жителі краю мають домашніх тварин, вони повинні самі звертатися до ветеринарного лікаря? Значить, як правило, ми йдемо на зустріч таким способом, що ветеринарний спеціаліст, клінічний ветеринарний лікар обходить двори і проводить вакцинацію цих тварин. І, як ви зазначили, діятиме вакцина впродовж 2 років? Значить, відповідно до інструкції 2 років, але ми рекомендуємо, як я сказав, тої причини, що рекомендують науковці проводити дослідження напруги імунітету. А це дуже дороге задоволення. Не кожен здатний це зробити. Через те проводиться широко. Чи наразі є випадки в області зафіксовані щодо сказу у домашніх тварин? Так, на жаль, за, як я сказав, 14 випадків за 9 місяців. Це сказ реєструвався в 9 районах. В 9 районах, значить, області найбільш поражений був за, значить, цей звітний період. Це Зборівський район, 4 випадки, і Чортківський, по-моєму, 3 випадки. Але в даний час ті неплоплушні пункти оздоровлені майже всі. Залишається в даний час тільки в Зборівському районі, 1 пункт по Котах, і в Гусятинському районі, значить, село Котівка, неплоплушний пункт щодо сказу великої рогатої худоби. На жаль, у нас за цей рік 2 випадки сказу було серед великої рогатої худоби, що особливо мене викликає дуже занепокоєння. Щорічно, за інформацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, від цієї хвороби гине у світі понад 55 тисяч людей і більше 1 мільйона тварин. Хочу також запитати, чи жителі краю постраждали, зокрема, від такого захворювання? Значить, я сказав, що за останні роки 8 у нас було 2 випадки. Один по Бучицькому районі, один по Лановецькому. Це просто така, скажімо так, безвідповідальність людей. Вони неправильно поводили себе. В першому випадку отримала людина покус і не повідомила своєчасно. В другому випадку, взагалі, такий, скажімо так, важко говорити, отримав укус від лисиці чоловік і так само не звернувся, хоч сусіди його рекомендували йому піти звернутися. Він вже тоді звернувся, коли було пізно, коли вже почалася клініка, а при клінічних ознаках зробити нічого неможливо. Які ознаки сказу, щоб можна було зрозуміти, значить, що тварин, є небезпека? Ознаки сказу, перш за все, зміна поведінки тварини. Вона стає, як правило, більш агресивною, бо може не слухати команди господаря, бо може бути навпаки не тільки агресивною, може бути більш ласковою, скажімо так, наприклад. Потім далі появляється світобоязнь, водобоязнь, агресивність, параліч нижньої щелепи. Як правило, тварина гине. Щодо котів особливо, я також відзначив, тому що з цих 14 випадків сказу, які були за 9 місяців, 6 випадків припадає на коти. Особливо через останні роки, значить, сказ котів реєструється частіше. Значить, кіт стає до агресивним, може переслідувати людей, хоч, як завжди, як правило, кіт не вступає, скажімо, та якісь там контакти, все старається залишити людину, а він стає агресивним, може наносити покуси. І так, що тут, якщо в разі хтось отримав покус, тут же треба звертатися до спеціалістів, медичні установи, повідомляти також ветеринарну службу, що отримано такий покус від кота, скажімо, та й від собаки також, зрештою. І на завершення нашого ефіру хочу, щоб ви дали основні рекомендації для жителів, зокрема, нашого регіону, як поводитися, щоб вберегтися від такого небезпечного захворювання, як сказ, і навіть, можливо, попередити його поширення. Так, сказ вакцинується, вакцинопрофілактика проводиться, дає хороший результат. У нас немає жодного випадку, щоб заскворіли на сказ, хоч би одна якась тварина, яка була піддана вакцинації. Перш за все, повинні власники тварин розуміти, що всі собаки і коти, незалежно від призначення, скажімо, собаки, чи мисливські, чи службові, чи декоративні, вони повинні бути піддані вакцинації раз в рік від сказу. Так само коти повинні бути піддаватися вакцинації. Якщо в разі якась зміна поведінки тварини, повинні негайно тут же повідомляти спеціаліста ветеринарної медицини, щоб він міг глянути, якщо при потребі ізолювати тварину, тому що клінічні ознаки можуть бути проявлятися аж через 10 днів після того, коли вже йде виділення із слиною віруса. Так що тут дуже важливий момент. Повинні розуміння і вакцинопрофілактика, такі головні моменти. Не контактувати з бродячими тваринами. І, звичайно, тут є, скажімо так, питання до органів місцевого самоврядування. На жаль, та проблема не розв'язана, як я сказав, ні в Тернополі, ні в райцентрах, ні в населених пунктах малих. Тут повинні бути створені притулки, за це певні кошти потрібно. Вона і в Тернополі не розв'язана, я не кажучи вже про якісь менші населені пункти. Ви зазначили, зокрема, про безпритульних тварин. Як вберегтися, зокрема, від поширення сказу від безпритульних тварин?
уникати контакту, якщо будь-яка тварина, яка, що таке безпритульна тварина? Є чітко визначення, значить, що будь-яка тварина, яка не перебуває під контролем власника, вона є безпритульна. Навіть, наприклад, веде хтось на поводку собачку, так, вона виривається і біжить. Вона на той час набуває статусу безпритульної. А вакцинація безпритульних проводиться? Проводиться також, значить, проводиться відлов в місті, проводиться та вакцинація, ті собаки, що вони з бірками є, її можна колоринку побачити, вони, як правило, всі вакциновані. Проте покус можна нанести і невакцинована тварина. Наприклад, мені здається, що ролі не грає великої. Навіщо, ну, звичайно, небезпека, якщо вона не вакцинована. Ну, але навіщо мають кусати навіть вакциновані тварини? Так, я дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися з начальником відділу організації протиепізоотичної роботи Головного управління Держпродспоживслужби в області Володимиром Марківим. До зустрічі в ефірі.